Київ, а не Київ. Дедалі більше закордонних аеропортів вписують у розклади коректну назву української столиці. Ласкаво просимо до Славутича. Аби заохотити лікарів, міська влада ладна купувати для них житло. Загадковий вогняний об'єкт у небі над Лос-Анджелесом. Що так налякало мешканців Каліфорнії? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Протитанкові ракетні комплекси застосували російські найманці на сході країни. Вогонь із забороненої зброї вели поблизу хутора Вільний на Луганщині. Загалом за добу 11 обстрілів. Бойовики били, зокрема, із важких мінометів, випустили більше 70 мін. Трьох українських бійців поранили. Вогнем у відповідь армійці ліквідували двох найманців, п'ятьох поранили. Також знищили ворожий склад боєприпасів та автомобіль. На лінії розмежування активізувалися ворожі снайпери. Нашим захисникам, які несуть бойове чергування на околицях Донецька, доводиться бути особливо пильними. На позиціях армійців під Мар'їнкою побував Геннадій Вівденко. Про таких військові кажуть, народився у Шоломі. Як ти себе що? Нормально. Живий? Так. Скоро буде поживий. Григорій був поранений у голову ворожим снайпером. Куля пройшла дотично. Стан кваліфікують як середньої тяжкості. Бійця евакуюють до Покровська, де медобладнання досконаліше. Поки що, за прогнозами лікарів, на одужання піде мінімум місяць. Солдата вчасно доправили з передової медики Королівської 24-ї бригади. Від моменту поранення до моменту евакуації сюди, нашу краховську лікарню, де є стабілізаційна лікарня, бригада від госпіталя, проходить десь приблизно так в середньому 40 хвилин. Якщо буде потребувати його стан, буде переведений чи в Харків, чи в Дніпро на подальший етап медичної евакуації. Це вже четвертий поранений від куль ворожих снайперів на цій ділянці. Український воїн йшов на спостережний пункт за зміною на своє бойове чергування, коли в нього влучила куля снайпера. Саме снайперський вогонь на цій лінії оборони стає нестерпним. Біль. Краще я би був на його місці. Андрій – командир Григорія. Його побратим Дмитро також потрапив під цей обстріл. Зараз на сектора. Тому що я сам пробігав спеціально, щоб виявити, з якого направлення стрільба була. І по мені одразу три пулі вистрілив. Направлення стрільби було отак від мене. Ворог працює підло, цинічно. Даний випадок стався на окраїні населеного пункту Мар'їнка, де гуляють. При мені сьогодні гуляли мами з маленькими дітьми, двохрічними, трьохрічними. Лінія зіткнення тут проходить житловими кварталами передмістя Донецька – Мар'їнки. Тож російські снайпери традиційно використовують забудови для прикриття. Побратими Григорія та і він сам пробачати ворогові такі дії не збираються. І за себе, і тим більше за країну. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун та Віталій Ліщук. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Майже 106 мільйонів доларів військової допомоги надасть уряд Канади Україні. Ці гроші передбачені у його федеральному бюджеті. Вони надходитимуть частинами протягом 3 років. Днями Канада вирішила продовжити вишкіл наших військових у рамках проєкту «Юніфайр». Із 2015 року близько 200 канадських військовослужбовців навчають українських колег навичок ведення сучасного бою. У Брюсселі відбувся неформальний міні-саміт Україна-ЄС. За участі Петра Порошенка, очільників Європейської ради, Європейської комісії та Європейського парламенту. На зустрічі обговорили розвиток відносин між Україною та ЄС на найближчу перспективу та скоординували спільну протидію наявним викликам. Петро Порошенко закликав ЄС продовжити санкційний тиск на Росію для звільнення всіх українських моряків та інших заручників, а також для повного звільнення території України від російської окупації. Ішлося і про зміцнення енергетичної безпеки України у взаємодії з Європейським Союзом, зокрема, забезпечення газового транзиту та запуску енергетичного мосту Україна-ЄС. Міні-саміт, який зараз буде відбуватися, він є унікальним по своєму формату, бо ніколи Україна
не зустрічалися одночасно на одній зустрічі із президентом Європейської Ради, із президентом Європейської комісії, із президентом Європейського парламенту, із віце-президентами, члени Єврокомісії, де ми маємо дуже щільний порядок денний. По-друге, саміт унікальний по часу, оскільки він відбувається за 10 днів до виборів, і це є абсолютно чіткий формат підтримки. Не просто підтримки Порошенка, а підтримки України в наших євроінтеграційних прагненнях. Президент України напередодні підписав указ РНБО щодо санкцій, запроваджених за російську агресію у Криму та на Донбасі. Обмеження стосуються 294 юридичних і 848 фізичних осіб. Серед них причетні до будівництва Керченського мосту та до атаки на українські катери в Азовському морі. А також ті, хто сприяв організації псевдореферендумів на окупованих територіях. Київ, а не Київ. Дедалі більше закордонних аеропортів вписують у свої розклади коректну назву української столиці. Так, напрямок Київ тепер висвічується на табло головного летовища Бухареста. Нещодавно до ініціативи приєдналися також Будапешт, Талін, Стамбул і Вільнюс. Її започаткувало Міністерство закордонних справ у соцмережах, щоб змінити в англійському написанні зросійщену назву столиці на питому українську. Близько 20 людей затримала сьогодні зранку поліція Астани. Люди висловлювали незгоду з рішенням влади перейменувати казахську столицю на Нур-Султан на честь першого президента Нур-Султана Назарбаєва, який подав у відставку. Депутати країни одностайно підтримали цю пропозицію. Її ініціатором став спікер парламенту Касим Жомарт Токаєв. До наступних президентських виборів він виконуватиме обов'язки глави держави. Токаєв також пропонує назвати на честь Назарбаєва центральні вулиці всіх обласних центрів країни. Франція погрожує накласти вето на відтермінування Брекзиту. Як заявив міністр закордонних справ Жан-Ів Ле Дріан, Париж виступатиме за розлучення з Лондоном без угоди, якщо британська прем'єрка не надасть достатніх гарантій надійності своєї стратегії. Напередодні Тереза Мей звернулась до ЄС із проханням відкласти Брекзит із 29 березня на 30 червня. За останніми опитуваннями, 90% британців вважають ситуацію з Брекзитом приниженням країни. Голова уряду всю відповідальність покладає на парламент. Ця затримка особисто для мене глибоке розчарування. Я впевнена, що люди на загал теж утомилися. Ви втомилися від політичних ігор і від того, що депутати говорять лише про Брекзит, тоді як вас хвилюють проблеми освіти та медицини. Ви хочете, щоб процедура Брекзиту була завершена? Я на вашому боці. Тепер слово за депутатами. Довічне ув'язнення отримав екс-лідер боснійських сербів Радован Караджич. Напередодні суд у Гаазі не лише відхилив його апеляцію на вирок трибуналу щодо колишньої Югославії 2016 року, а ще й посилив покарання. Нагадаю, 3 роки тому Караджича визнали винним в організації масового вбивства мусульман у Сребрениці 1995 року. Тоді загинуло понад 7 тисяч людей. Йому присудили 40 років за ґратами. Родичі загиблих залишилися невдоволеними таким вироком і вимагали довічного ув'язнення. У столиці затримали організовану групу хабарників із комунального підприємства. За 50 тисяч гривень зловмисники обіцяли приватному підприємцеві надати фіксовані місця для паркування. Хоча насправді вони належать київській громаді. 4 здирників упіймали на гарячому. Вони саме отримували другу частину хабара. Тепер їм може світити до 10 років ув'язнення. До складу групи входило 4 особи, які систематично займались вимаганням та отриманням хабарів. В теперішній час, після нашого затримання, вони були доставлені до суду, де їм був обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення залогу на суму 300 тисяч гривень. Також нами проведені певні заходи, встановлено їхнє майно і за рішенням суду на це майно накладено арешт.
Четверо пасажирів маршрутки постраждали під час аварії у Миколаєві. Напередодні увечері мікроавтобус врізався у дерево. Свідки ДТП розповідають, що під час руху він раптово з'їхав з дороги та вилетів на узбіччя. 20-річний водій пояснив, що йому раптово стало зле і він знепритомнів. Усі обставини наразі перевіряє поліція. Призначено також низку експертиз. Водієві загрожує штраф чи обмеження волі до 3 років. На Кіровоградщині 5-й рік суд не може оголосити рішення у ДТП з 6 загиблими. Аварія сталася ще у липні 2014 року. Водій мікроавтобуса врізався у припарковану цистерну. Обвинувачений і нині вільний. Чому суд зволікає, з'ясовували наші кореспонденти. Це кадри аварії на Кіровоградщині, яка сталася 19 липня 2014-го. Водій мікроавтобуса на трасі влетів у припарковану цистерну. Від удару передню частину маршрутки розтрощило майже ущент. На місці загинули 5 людей і ще один чоловік помер у лікарні. Надія Грінченко – одна з 3 уцілілих у тій ДТП. Розповідає, водій дуже поспішав і був утомлений. Переконана, він заснув за кермом. І саме це стало причиною загибелі 6 людей, у тому числі її сина, якому було лише 16. Ми просили його не спішити, але він на наші зауваження не реагував. Швидкість була, я точно не знаю, ну не 90, тому що задні колеса маршрутки піднялися десь на 500 метрів від асфальту. На лаві підсудних водій мікроавтобуса Андрій Орленко. Однак за 5 років Олександрівський райсуд не ухвалив жодного вироку. У процесі змінилися уже кілька суддів і прокурорів. Потерпілі упевнені, розгляд затягують навмисно. Це не судовий процес, це якийсь фарс. То прокурор йде в відпуск, то прийшов прокурор на судебне засідання, документи забув, то пішли в відпуск. Кожне преступлення повинно бути наказуємо, не так. Це не воно. Він радується житті. Я теж хотіла радитися. І дочки, і зятя, і внуки. Це зв'язано із корупцією. Тому що, якщо б не було фінансове вмішательство, то вже, я думаю, суд давно закінчився. Суд переноситься то на 4 місяці, то на півроку. Прокурор погоджується, процес справді затягнувся, однак каже, причини об'єктивні. Перший суддя пішов на пенсію, а другий оголосив про самовідвід. Я вважаю, що це досить об'єктивні обставини, оскільки необхідно допитати всіх потерпілих, а ми бачимо, що їх досить багато. Також допитати свідків, які не є мешканцями навіть Кіровоградської області. Після ДТП водій кілька місяців був під домашнім арештом. Нині жодних обмежень. Не забрали у нього і права. Спілкуватися на камеру чоловік відмовляється. Під час судового процесу своєї провини не визнав. Андрієві Орленку за ту аварію загрожує до 10 років за ґратами. Звісно, якщо його все-таки визнають винним. Та поки що потерпілі нарікають. За ці 5 років водій навіть не попросив вибачення у сімей загиблих. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. 40% жителів Славутича не можуть підписати декларації з лікарями, їх у місті просто не вистачає. Майже всі вже набрали максимальну кількість пацієнтів. Аби заохотити медиків працювати саме у Славутичі, міська влада ладна навіть купувати для них квартири. Тему продовжить Магда Кривов'яз. Олександр – сімейний лікар місцевого відділення первинної медико-санітарної допомоги. За нормативами, він має обслуговувати 1800 пацієнтів, проте в нього їх уже майже 2000. І лікує він не лише їх, а й тих, хто не зміг підписати декларацію. Тож, як і інші лікарі міста, Олександр перевантажений щонайменше вдвічі. Враховуючи, що на пацієнта відводиться згідно всіх нормативів 15 хвилин, то за 5 годин робочого часу прийому ми можемо надати допомогу 25 людям. Це кваліфіковано, не поспішаючи, щоб вислухати пацієнта. Ми за прийом приймаємо близько 40-45. На 10 тисяч містян просто не вистачило лікарів, а це майже 40% населення Славутича. Усі вони опинилися у так званому червоному списку. Це пацієнти, які не підписали декларацію. Нам потрібно хоча б 4-5 лікарів наразі. Зараз у нас працює 3 лікарі загальної практики сімейної медицини, 4 педіатри і 5 терапевтів. Молоді лікарі, вони, звичайно, хочуть знайти собі місце роботи в великих містах, де гарна інфраструктура.
От, де їм може більш цікаво. Наразі лікарям дозволили брати пацієнтів на 10% більше норми. Однак, якщо медик перевищить і цю кількість, це негативно вплине на його зарплатню. Якщо лікар 1800 декларацій набрав, і зверху цієї цифри ще набирає 10% плюс одну декларацію, то вже йде понижуючий коефіцієнт оплати за послуги цього лікаря. Він просто буде менше за це отримувати коштів. У департаменті охорони здоров'я про нестачу медиків знають, тож заявку на 4 сімейних лікарів уже подали. А заохотити медиків приїжджати саме до них вирішили умовами праці. На рівні міському ми прийняли програму, програма місцевих стимулів для медичних працівників, де передбачена купівля службового житла для тих лікарів, які приїдуть до нашого міста. На сьогоднішній день відбувається якби сама вже процедура закупівлі цього житла. Чиновники сподіваються, що вже у вересні до них прибудуть нові лікарі. Однак вже з 1 липня Національна служба здоров'я припинить фінансування червоних списків. Медики, звісно ж, не відмовлять пацієнтам. Проте, чи знайдуть гроші у місцевому бюджеті, аби розрахуватися з ними за понаднормову роботу, поки що невідомо. Магда Кривя, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Нашої з вами допомоги потребує 9-місячний Спартак Бельмас. У малюка страшний діагноз – спінальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє дитину здатності рухатися, їсти і навіть дихати. Щоб підтримувати стан здоров'я хлопчика, батькам необхідно придбати вертикалізатор. Його вартість – 88 тисяч гривень. Однак ця сума для родини непідйомна. Сім'я Бельмас з нетерпінням чекала народження другого сина. А коли дитина підросла, помітили, Спартак поступово стає кволим. Після численних аналізів та обстежень лікарі приголомшили діагнозом. Хвороба сина генетична, невиліковна та швидко прогресує. Ну, к сожалению, какого-то эффективного препарата, что помогли сказать на данном этапе, его, к сожалению, не существует, но у нас есть надежда, поскольку появился новый препарат, то есть спинраза, который используется таких деток. Но поскольку это еще не долгосрочное исследование, мы не можем говорить о 100% излечении. Ребенок жив, мы должны ему помогать, и помогать мы должны его симптоматически, то есть те изменения, которые мы выявляем, мы их обязательно корректируем. Аби щоденно підтримувати стан здоров'я Спартака, батькам необхідно докладати чимало зусиль і грошей. В місяць на ліки, на реабілітацію родина витрачає понад 20 тисяч гривень. А кожен день у нас стандартні процедури. Це ми відкашлюємося, ми санируємося, так як у дитини збирається все це сліз, чревата бронхітами, пневмонією, так як ми вже на наших 9 місяців неодноразово були в лікарні. Він спить. Только під апаратом іскусственної вентиляції легких, тому що затрудняється дихання. Батьки говорять, дитина з мужністю та посмішкою переносить хворобу. Тож вірять і вони, син одужає. В його очах доброта, любов і будущее. Ну, я не вижу цієї усталості в нього. Він сам в себе вірить, ми в нього віримо. І я сподіваюся, що ми підіймемося і все буде добре. У Спартака вже є апарат для вентиляції легенів, відкашлювач, санатор та кисневий концентратор. Щось Бельмасам передали небайдужі люди, а щось докупили власним коштом. Однак дитині потрібне нове обладнання – вертикалізатор. В якому він зможе стояти, сидіти, для того, щоб не страдали його внутрішні органи, не було іскривлення позвоночника, не було контрактури і прочого-прочого, чим чревато лежаче положення. Вартість вертикалізатора – 88 тисяч гривень, а ця сума наразі батькам не по кишені. Тому родина Бельмасів просить їм допомогти. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Підтримати Спартака та долучитися до збирання грошей на вертикалізатор може кожен. Реквізити батьків малюка ви зараз бачите на екрані. Є вони і на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Росіянин загинув у перестрілці з поліцією на острові Балі. Інцидент стався у вівторок вранці через кілька годин після пограбування обмінного пункту в курортній зоні Кута. У нападі участь брали четверо громадян РФ. Двох вдалося затримати, ще один у розшуку. За даними місцевих ЗМІ, зловмисники викрали з обмінного пункту приблизно 60 тисяч доларів у місцевій валюті.
Незвичне явище у небі над Лос-Анджелесом розбурхало соцмережі. Невідомий вогняний об'єкт промайнув над хмарочосами найбільшого каліфорнійського міста. Очевидці виклали відео в інтернет, користувачі заходилися ламати голови над природою цього явища. А пояснив усе головний департамент поліції Лос-Анджелеса. Це не НЛО і не метеорит, а просто знімання чергового голівудського фільму. Історична суперечка. Жителі острова Пасхи вимагають від Британії повернути на батьківщину одну з відомих статуй. Її вивезли англійські моряки ще півтора століття тому. Чому така важлива для острів'ян ця споруда та чи піде Британія на поступки? Дивіться далі. Таємниці острова Пасхи стережуть кам'яні велетні моаї. По всьому острову їх десятки. Уже сотні років вони пильно вдивляються у далечінь. Ні, не чекають на чужинців з моря. Зосереджено стежать за життям на острові. Утім, однієї скульптури, надзвичайно важливої для місцевих, не вистачає. Її ім'я – Хоа Хокананайя. Статую вивезли англійці у 1868 році. Це скульптура, яка оберігає мир у нашій спільноті. Замінити її немає чим, тому ми хочемо повернути її назад у сім'ю, щоб вона могла виконувати свою роль. Нині двометрова статуя – окраса британського музею. Окрім своєї місії, скульптура унікальна ще й тим, що має особливе різьблення на спині. Таких малюнків немає на жодній іншій статуї. Моаї – це не Мона Ліза, яку можна продати і повісити на стіну. Моаї – це втілення духу наших предків. Слово «моаї» означає «статуя». Але це більше, ніж просто статуя. Це справжнє людське обличчя, яке має енергію і душу. Тому ми вважаємо, що в нас украли моаї. Британський музей – не те місце, для якого призначалися статуї нашого острова. З листопада минулого року чилійські посадовці і представники місцевої спільноти проводять регулярні зустрічі з керівництвом Лондонського музею. Британці на поступки не йдуть, адже зі схожими вимогами до них уже зверталися Італія, Греція, музей з Гібралтару. У британському музеї сказали, що повернути статую буде складно, тому що в них багато артефактів з усього світу. Якщо вони віддадуть один, весь світ вимагатиме того ж самого. Відкупитися від британців мешканці острова Пасхи хочуть кам'яним послом. Планують подарувати музею нову статую, навіть більшу за нинішню. Ми зберігаємо свою культуру, тому в нас досі є люди, які можуть зробити моаї спеціально для Англії. І вона відіграватиме роль своєрідного посла в цій країні. Але та моаї, яка зараз в Лондоні, створена не для такої ролі. Вона має дух наших предків. Уряд Чилі і спільнота острова поки що планують домагатися повернення статуї дипломатичним шляхом. Якщо ж не вийде, обіцяють позиватися на британців до суду. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Перетягування каната, стрільба з лука, змагання з національних видів єдиноборств та мас-реслінгу. У цих видах спорту на Всесвітніх іграх кочівників змагалися спортсмени з усього світу. Участь взяли і українці. Додому повернулися переможцями. З ними поспілкувалася Іванна Ілліна. 42 найсильніших спортсмени із 5 континентів змагалися за звання абсолютного чемпіона світу із мас-реслінгу на Всесвітніх іграх кочівників у Саудівській Аравії. Перемогу здобув українець. Победу одержав Олег Силка! Боротьба, розповідає чемпіон, тривала безперервних 6 годин, тож перемога далась йому нелегко. Всі мишці в напряженні працюють. З самого старту, навіть ще коли не дав старт, вже йде боротьба. Навіть долі там, сантиметрів вирішують, хто може виграти. Найскладнішим, за словами Олега, було фінальне протистояння із чинним на той момент чемпіоном світу. Фінальна схватка з Серегою Фролкіним з Росією, Росію представляють, він сам свій путь, він був діючим чемпіоном світу абсолютним. І я приїхав, цей титул у нього відобрав, це було дуже важко. Нині ж спортсмени разом із тренером повернулись до України, втім довго відпочивати не планують. Уже стратегічно почали готуватися до абсолютного чемпіонату Європи. А далі буде 3 етапи Кубка світу, які будуть проходити в Азербайджані, Узбекистані і фінал у Польщі у листопаді місяці. У всіх цих змаганнях ми плануємо прийняти участь. Ця перемога на рахунку Олега Силки вже не перша. Проте у свої 26 спортсмен впевнений. У майбутньому для України він здобуде ще не одну нагороду. Іванна Ілліна, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал Інтер. Тільки перемог бажаю вам сьогодні. Більше новин четверга дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.